Обговорюємо ситуацію на лінії фронту, що відбувається в тилу, зокрема в тилу противника, і хочемо дізнатися на вашій ділянці фронту, як обстоять справи. Ну, там, де саме стоїть батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення, де і взагалі на всьому східному напрямку ситуація дуже напружена. На жаль, пропав у нас зв'язок. О, з'явився знову, продовжуйте, будь ласка. Так. Постійно використовує вогневий вал, постійно відправляє свою живу піхоту. Тобто ворог накопичує свої сили, але не може підійти і закріпитися. Тобто на фронті саме Бахмута він пробує все ближче підійти. На південній стороні Бахмута, там де в нас знаходиться траса Константинівка-Бахмут, ворог активно пробує закріпитися хоча б на маленькому ділянці, тим самим відрізаючи цю трасу і не даючи змогу нам використовувати логістичне сполучення та вивозити важкопоранених. На цій ділянці зараз стоять прекрасні бригади, які знають свою справу. Вони, ну, будемо відверті, ціною свого життя зараз тупо стримують цю трасу. Тобто ворог вперся, ворог бадається з ними дуже жорстко. Там бої, там, ну, майже 24 години відбуваються. Тобто задача ворога – тупо відрізати трасу, задача ворога – закріпитися і не дати можливість нашим захисникам сил оборони підвозити БК, вивозити важкопоранених. Ну, от на південній стороні зараз дуже-дуже складна ситуація. Євгеній, ви чекаєте на підкріплення, тому що були повідомлення про те, що ну, дійсно, що збираються допомогти вам, в тому числі і кількісно? Ми вже неодноразово наголошували, ми не те, що чекаємо. Ми розуміємо, що для нас підкріплення техніки, озброєння – це про життя наших побратимів. Тобто, чим швидше цей ленд-ліз прийде до нас на лінію зіткнення, тим менше наших побратимів, наших друзів, наших рідних людей, знаєте, залишаться навічно в рядах тих, хто боронив країну. Тому від кожної техніки, від кожного танка, від кожного БМП, БТР, або навіть саушки, або артилерії, да навіть кількості мінометних та артилерійних пострілів залежить кількість наших побратимів, які саме загинуть. Тобто, чим більше буде артилерії, тим менше наших військових залишиться тут. І ми б дуже хотіли, щоб, знаєте, наші західні партнери нас все-таки в першу чергу почули. Нам не треба так по краплинкам надавати. Нам би хотілося, щоб воно швидше прийшло і не затягували це постачання. Тобто вони обіцяють, але вони надають дуже-дуже маленьку допомогу, ну, саме по кількості. Тобто її мало, і вона йде дуже-дуже довго. Тобто ми ще до Нового року це обговорювали. Я пам'ятаю, ми сиділи тоді в бліндажі і приїжджали там репортери деякі. Ми з ними спілкувалися, вони запитували те ж саме питання. Так пройшло вже 3,5 місяці. Тобто дуже необхідна ця допомога і не вистачає деяких снарядів. При цьому захисники тримаються, Бахмут ще не оточений. Є складнощі з підвозом БК, є проблеми з кількістю БК на артилерійні постріли. При цьому будемо стояти і захисники, знаєте, титанічними силами стоять і тримають оборону в місті. Зараз східна сторона Бахмута, там де приватний сектор, вона повністю зруйнована. Там битви йдуть за кожен будинок, за кожен квадратний метр. Тобто ворог пробує закріпитися, пробує підійти саме в місто. При цьому всі спроби не увінчаються у них успіхом, тому що там вижжена просто територія, і ворогу тепер же по тій землі, по якій він гатив, доводиться заходити, і він цього зробити не може. Тому що там плюс-мінус 2-2,5 кілометра просто ада. Все розбомблено, все розбите і тому подібне. Євгеній, а він продовжує цю тактику фактично гарматного м'яса використовувати, щоб просто посилати на убої власних або зеків, або інших мобілізованих, для того просто, щоб виявляти українські вогневі точки. Оце продовжується тактика зараз? Звичайно, продовжується. І мало того, у них є певні підгрупи, особливо вагнерів. Є люди, яких ні в якому разі не можна евакуйовувати, є люди, які піддаються евакуації.
Є люди, які обов'язково евакуюються. Це такі спецпідрозділи вагнерів, які вміють і досконало знають свою справу, і з ними воювати досить складно. Тобто не можна недооцінювати і казати, що всі вагнера там не вміють, безтолкові і тому подібне. Оці больні сифілісом, там, спідом або гепатитом, у них з двома пов'язками ходять. Неодноразово і по перехопленням чули, що таких не можна евакуйовувати. Вони лишаються там, вони їх добивають чаще за все. А є такі круті бійці, які гарно одягнені. У них є майже у всіх пристранічного бачення, у них усі нормальні плити, вони всі заряджені, дай Боже нам так бути заряджені. І вони вміють використовувати свої знання, які вони накопили за багато гарячих точок, яких вони 100% воювали. Вони відправляють чаще за все оцих таких недосвідчених воїнів вперед, а самі заходять з флангів або пробують якось тишком-нишком просто підкрастися, використовуючи таке зненацьке з'явлення. Але в основному на цьому на всіх зараз напрямках біля Бахмута постійно літають наші безпілотники, літають мавіки, тобто дрони. Тому виявляємо ворога, стараємося не підпустити до нас. Євгеню, дуже вам дякую. Дякую вашим побратимам. І почули вас. І дуже важливо, що ми в ефірі марафону «Єдині новини» звернулися до спільноти міжнародної, зокрема, треба зброю нашим бійцям. Це був Євгеній Оропай, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дякуємо.